Календар вказує на середу, а годинник – на 8 вечора. В ефірі телеканалу «Вінниччина» інформаційний випуск новин. Яким видався на події екватор цього тижня, розкажу я, Софія Бедерева. Але спершу коротко про головне. Тонни дитячого харчування Вінницька обласна дитяча лікарня отримала гумдопомогу. Завади на шляху до чемпіонату світу – історія вінницької боксерки. Бізнес допомагає селу, або чи будуть додаткові інвестиції від великого підприємства. Медична реформа покращить якість надання послуг, зокрема, зміниться і забезпечення медустанов. Принаймні, так запевняють урядники і поточнюють, щоб зміни стали відчутні, мине не один рік. Натомість сьогодні є низка питань та проблем, які потребують вирішення. І зачасту допомагають у цьому волонтери та громадські активісти. Здебільшого це гуманітарна допомога у вигляді обладнання, медичних препаратів чи продуктів. Днями Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня отримала від таких організацій тонни дитячого харчування. Деталі у сюжеті Лариси Олійник. Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня є одним з найбільших медичних закладів Вінниччини. Тут щоденно отримують медичну допомогу біля 400 дітей. При непоганому фінансуванні дитяча лікарня все ж повно забезпечення не отримує. Днями представники громадської організації «Вінниця – безпечне та комфортне місто» прийшли на допомогу. Доставили лікарні 3 тонни якісного дитячого харчування з Німеччини. Вони будуть раді отримати те харчування, яке ми сьогодні маємо для них. Це і пюре, це і соки, це і пластівці різноманітні. Тобто дітям це приємно і воно піде тільки на користь дитячого організму. Лікарня потребує, вкрай потребує дитячого харчування для першого прикорму, для діток після року і різноманітного харчування. Для малечі смаколики безкоштовні, а батьки кажуть, смачні та корисні сніданки, овочево-рибні консерви, супи, пюре та соки будуть до смаку хворим дітям у лікарні. Я є батьком 2 дітей. Я розумію, наскільки важливо дітям отримувати якісний продукт, тому що наші діти розвиваються. Саме головне – це те, що закладається в фундамент, в їхній ріст. І знаючи цю продукцію, тут все ж таки весь комплекс натуральних речовин, все, що потрібно нашим діткам. Загалом з Німеччини надійшло 16 тонн харчової гуманітарної допомоги. Частина корисної продукції піде у дитбудинок «Гніздечко». Ще 13 тонн дитячого харчування буде розподілено між громадами, спецзакладами та багатодітними родинами по всій області. Буде отримувати в нас Якушинецька, Вороновицька, Лука-Мелешківська і Хижинецька об'єднані територіальні громади. Окремо ми вчора роздали на громадську організацію, яка займається дітками з аутизмом. Це близько 70 сімей, близько 100 сімей піде на дітки, які хворіють синдромом Дауна. І потім ми створили форму в неті, які заповнювали близько 200 вінничан. І це буде отримувати малозабезпечені багатодітні сім'ї. Тобто наразі ми маємо до кінця наступного тижня всі 16 тонн в вигляді дитячого харчування роздати по родинах. Загалом це не перша допомога медичним закладам, яку надає Андрій Ковальов та його громадська організація. Разом із закордонними колегами депутат обласної ради, громадський активіст неодноразово доставляв медобладнання, продукти харчування та іншу допомогу лікарням. Наразі громадська організація очікує черговий вантаж з Німеччини та Америки. Лариса Олійник, Олександр Малий, новини телеканалу «Вінниччина». Фізкульт-привіт! З нагоди Всесвітнього дня здоров'я, який відзначається 7 квітня, під відкритим небом відбувся флешмоб-батл «Ранкова зарядка». До акції активно долучилися 7 міських дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Учасники під музику демонстрували танцювальні па, які поєднували із звичними фізичними вправами. Виступ кожної команди – популяризація конкретного виду спорту. Тому одні учасники були у формі баскетболістів, інші – каратистів, а дехто приміряв образ черлідерок. Організатори кажуть, мета акції – привернути увагу людей до теми здорового способу життя та занять спортом. Головна мета, щоб сьогодні вінничани подивилися на наших діток, на своїх діток і також займалися здоровим способом життя, тобто виходили на пробіжки, погода сьогодні вже надихає. П'ятнадцятирічна вінничанка має можливість представити нашу державу на чемпіонаті світу з боксу. Разом з іншими спортсменами Дар'я Любоцька боротиметься за першість із боксу у Марокко. Однак на заваді мало не стало фінансове питання і виникла нова перепона. Далі розповість Віталій Бондарєв. Розминка, відпрацьовування ударів та спаринги з партнерами. Такий режим дня юної боксерки Дар'ї Лубоцької останні кілька місяців. 15-річна дівчина навчається в 10 класі, з дитинства полюбляє футбол. На бокс потрапила випадково і вже більше року займається цим видом спорту. За цей час спортсменка брала участь у міжнародних турнірах та в чемпіонаті України, де виборювала лише призові місця. Перші мої змагання – це були в надвірному, міжнародний турнір, де там зайняла третє місце. Друге мої змагання був чемпіонат України, я там здобула друге місце. І третє мої змагання – це був також міжнародний турнір Турція, Польща, Україна і Казахстан, я там здобула перше місце. Ніяких поблажок від тренера до спортсменки немає. Дар'я займається боксом 7 днів на тиждень по 2 години. Хоча раніше взагалі не хотіла займатися контактним видом спорту. Рівень складності тренувань визначає тренер дівчини Василь Джога. Каже, її манера бою заснована на рефлексах і контратаках. У нас бувають такі, як говориться, кожен день тренування, якщо ми готуємося вже до соревнування, і вихідні дні теж. Ми участвуємо на тренування, буває 2 рази в день. От вона була на зборах надвірні на зборах була, трьохразова була тренування. І зараз опять будуть на її збори, буквально з 10 числа надвірне їхати перед чемпіонатами світу і перед чемпіонатами Європи. За свої досягнення дівчина отримала шанс поборотись за титул чемпіона світу в Марокко. В складі збірної України дівчина має можливість представляти державу на міжнародних змаганнях. Однак на шляху до цього виникли певні труднощі, адже на поїздку потрібно більше 60 тисяч гривень. Ці кошти для дівчини пообіцяли виділити у Федерації боксу України. Ще одна проблема – оформлення закордонного паспорту. Його потрібно зробити до початку змагань. Я сподіваюся на те, що паспорт все-таки буде готовий, те, що ми подамо на візу і кошти мені все-таки виділяться. І поїду на змагання в Марокко. Змагання відбудуться з 2 по 9 травня. Для Дар'ї це велика можливість у професійному спорті. Однак її реалізація зараз залежить від державних служб, які займаються виготовленням документів. Натомість дівчина вірить, що їй таки вдасться потрапити на змагання і представити рідне місто на світовому рівні. Віталій Бондарєв, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина. Шкільний дзвінок, протипожежна сирена, дим, евакуація. На щастя, усе це не реальна історія, а навчальна тривога. Працівники ДСНС за розпорядженням уряду продовжують перевіряти та проводити роз'яснювальну роботу в громадських закладах щодо протипожежної безпеки. Пильна увага приділена освітнім закладам. Так, у 2 навчальних закладах у Вороновиці рятувальники влаштували спільні навчання зі школярами та педагогами. За легендою, в установі сталася пожежа. Дітлахів організовано вивели на вулицю. Для евакуації витратили менше 2 хвилин. Після практичних занять і вчителям, і їх підопічним рятувальники прочитали лекцію. Нагадали про головні правила поведінки під час надзвичайної ситуації. Ті події, які відбувалися в тому розважальному закладі, вони спонукали нас насправді до такої перевірки. І зайвий раз наші діти побачили, як це робиться, зайвий раз вчителі самі собі нагадали, як воно має відбуватися. Слава Богу, що ця подія вона навчальна, але будемо сподіватися, що уникнемо жертв і небажаних результатів.
Будівництво виробничих потужностей, нові робочі місця та розвиток соціальної сфери. Місцеві підприємці змінюють життя у селі. Як приклад, публічне акціонерне товариство «Миронівський хлібопродукт» не лише один з найбільших виробників курятини у світі, а й соціально відповідальний інвестор. Днями у Новоселівській сільраді відбулись громадські слухання щодо надання згоди на будівництво нових потужностей на території громади. Якою була думка селян та яку перспективу населеним пунктам дає соціальне партнерство, дізнавалась наша знімальна група. Чисте повітря та чудові краєвиди на Південний Буг. Сьогодні це, мабуть, єдине, чим можуть пишатися 325 мешканців сіл Новоселівка та Глинське. Втім, стороннім дістатися до цих принад важкувато, адже від дороги, що з'єднує ці два села з оточуючим світом, залишилась лише назва та, може, мітка на мапі автошляхів. Бюджет півмільйона. Утримувати таким коштом, а тим більше розвивати соціальну сферу, неможливо. Відтак, прихід такого інвестора, як МХП, шанс зберегти село. Символічно, що перші кроки підприємства по налагодженню контактів та співпрацю з громадою – встановлення дитячого майданчика для школи та вхідних дверей у місцевому ФАПі. За словами директора виробничого підприємства птахофабрика «Вінницький бройлер» ПАТ МХП Ігоря Лещенка, це політика компанії. Колись там думали в бізнесі головне клієнти, працівники, то зараз це лише друге-третє місце. На першому місці – це люди, які нас оточують, це наші громади. Взяти курс на те, щоб населені пункти міста Ладижин та села Тростянецького, Тульчинського району, а тепер і Немирівського, де ми працюємо, ставали кращими. Сьогодні вони вже кращі там, де ми працюємо, в Вінницькій області. І я сподіваюся, через пару років будуть кращими в Україні. Тому це політика, це свідомий вибір компанії. Громада такі кроки сприйняла позитивно. Тим більше, є приклад населених пунктів Вінниччини, котрі за допомогою такої співпраці докорінно змінили життя своїх громад. Я була і в Михайлівській територіальній громаді, і в Василівці була, і в Заозерному була, і в Холодівці була. Там є зрушення, да, там великі зрушення. Село Михайлівка Тульчинського району, воно було ще в гіршому стані, як наша Новоселівка. Зараз воно процвітає. Відтак, мешканці громади зрозуміли своєю селянською мудрістю. Розумної альтернативи такої співпраці немає. І прийшли на слухання, аби по-діловому вирішити питання, бути чи не бути підрозділу МХП на землях села. Прийшли не лише прихильники, а й опоненти будівництва. Таких, принаймні, за підсумками голосування виявилось троє. Їхні аргументи, починаючи від хмар пташиних бліг і завершуючи політекономічним аналізом з позиції конспірології, не знайшли підтримки односельців. Адже замість чуток та пліток селяни отримали чіткі відповіді від представників МХП та експертів на питання стосовно екологічної та технічної безпеки. Відтак, рішення громадських слухань, дозвіл на будівництво бригади надано. Сільський голова налаштована позитивно. Вона вже знає, куди спрямувати гроші, що надходитимуть в рамках соціальної угоди. Сільські дороги, в першу чергу водогін потрібно зробити, ну а далі вже потрошки ремонтувати приміщення. Ось ми запланували вже почати ремонт приміщення сільського клубу, потім і приміщення медпункту потрібно. У нас все потрібно, у нас інфраструктура дуже запущена. Представники підприємства дають чітко зрозуміти – ми допоможемо. Втім, для цього громада сама повинна зробити кроки. Адже під лежачі каміння вода не тече. Наша компанія вирішила піти іншим шляхом – щось робити, а не обіцяти. І люди побачили, що це не слова, а ще справа. Ми даємо шанс цим людям, що живуть, ми даємо шанс собі. Володимир Лазарєв, Костянтин Откідач, новини, телеканал Вінниччина. У Вінниці не поспішають достроково закінчувати опалювальний сезон. Починаючи з 3 квітня, в Україні прогнозують справжню весну, коли температура повітря сягатиме 15-20 градусів. У деяких містах достроково відмовились від централізованого опалення. У Вінниці щодо завершення опалювального сезону рішення не прийнято. У департаменті житлового господарства Вінницької міськради повідомили, що не розглядали питання про завершення сезону, оскільки вночі ще прохолодно. Втім, тепер мешканці багатоповерхівок можуть і самостійно регулювати опалення у будинку, адже майже всі вони оснащені лічильниками та засувками. Достатньо лише прикрутити кран, що зекономить гроші сусідам при оплаті за опалення. Наразі це усі актуальні новини цього дня. Я, Софія Бедерева, вдячна вам за перегляд. Ми продовжуємо збирати для вас важливу і цікаву інформацію про те, чим живе місто та область. Залишайтесь на телеканалі Вінниччина. З нами цікавіше.